Привіт усім! Хочу показати стильний, яскравий, класний пісочник для малюка від бренду MacBaby. Ось так він іде з коротким рукавчиком, дуже класно виглядає. Це у нас супер якісний трикотаж, адже в складі 100% вагони. Маємо таку цікаву нашивочку, дуже стильну, об'ємну, короткі, зручні рукавчики і зручний круглий виріз горловини, навіть з таким мінімальним манжетиком. Зручно розчіпається, адже у нас це планочка з кнопочок по всій довжині. І зверху, і між ніжками також. Тому одягати малечу буде максимально легко та швидко. Ось так. Всередині м'ягесенький матеріал, адже це та сама 100% бавовна. Дуже класний пісочник. Класно те, що він є яскравий, що навіть трішечки піднімає настрій. Покажу вам його ще зараз. Ось так. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на сайт ilovemami.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, його одразу можна замовити онлайн, не виходячи з дому, що вам значно зекономить час. Вдалих вам покупок, друзі!